Цьогоріч вперше до справи популяризації української обрядової творчості долучилися мужновладці. Захід підтримала обласна рада, а також спонсори, духовенство та дитячий фонд. Мені дуже приємно сьогодні бути вперше на такому зібранні, вперше на такому фестивалі. І гарно склалася традиція, на мій погляд, у нас на Черкащині, що в ці святкові, світлі дні ми маємо нагоду бути поряд із нашими дітками і відмічати оці дуже гарні, добрі традиції – християнські свята. Учасників фестивалю прослуховували впродовж 2 днів. У неділю відбувся гала-концерт за участю найкращих. Вокал, хореографія, вертеп та театралізована вистава. У цих номінаціях спробували себе близько 100 виконавців та колективів з усієї області. Ансамбль «Квітограй» Черкаської музичної школи номер 2 – постійний учасник фестивалю конкурсу. Цього разу юним артистам дісталося 3-е місце. Ми повинні ходити, колядувати, тому що це традиції, ми повинні їх виконувати, це наша культура, нашого народу. Зараз мало молоді ходить колядувати, щедрувати, посівати, але, на мою думку, я вважаю, що треба ходити і продовжувати цей стиль в нашій Україні. Тому що це, я думаю, на мою думку, найкраще, що має наша країна. Керівник ансамблю розповідає, діти залюбки готувалися до конкурсу. Для них це важливий захід, адже подібні фестивалі рідкісні в регіоні. Вони самі виступають, вони ж бачать другі колективи, вони бачать костюми, вони бачать традицію. Ми робили самі вертеп цей, і діти ж це бачать, знають. Більше нема в нас де його побачити, як на фестивалі. Організатори ж переконані, фестиваль не просто відкриває таланти та популяризує народні звичаї, а ще й нагадує людям про світле свято Різдва Христового. Раніше до Різдва Христового люди мислили про Бога як суддю, який може покарати, як вседержитель, який в руках якого всі стихії світу. А в цей день люди пізнали любов Творця до свого творіння. Ірина Гришко, Володимир Мельник, Віка Новини.